Це заняття з робототехніки в таборі дирижабль «Джоуля». Його проводить Ярослав Стефанюк. Всі, мабуть, може, бачили в ютуберів, мейкерів ось таку плату. Так. Бачили дехто? Так. Це платформа, яка містить на собі мікроконтролер. Вона має цифрові порти та аналогові порти. 10-річний Володимир Дармуріс у табір приїхав з Бережан. Тут мені все сподобалося. Навіть ніч, що я можу тут раніше стати, помитися. Там. Мені тут гарно. Я раніше додому не поїду. А на цій локації з таборовиками працюють пожежники. Вони розповідають дітям про вибухонебезпечні предмети, правила поведінки на водоймах і пожежі сухої трави. Також показують, як користуватися вогнегасником. Щоб взяти вогнегасника на дотик, треба витягнути чірку і потім взяти в ліву руку, в праву руку і починати тиснути на вогонь. Один або півтора метри від вогню, щоб загасити. А так, то зараз я спробував, то було дуже сильно тяжко, бо я не думав, що воно зараз так назад потягне. Там була сильна мощ, тому треба мати сильні руки. Після заняття 12-річний Дмитро Маков захотів передати привіт батькам. Мамо, тато, привіт, приїжджайте сюди, я хочу побачити. А так Мар'яна Мороз навчає дітей швидкому читанню. Ілля Корнак розповів про завдання, які виконують. Читаємо різні тексти з відмінностями. І вигадуємо різні букви, слова. Ініціатор створення дирижаблю Джоуля Роман Перенов каже, в таборі є психолог та фельдшер. У нас постійно є закріплений фельдшер, вона власне з цього села. А також у нас є медик, яка доїжджає з Бережан щодня вона з нами. Співорганізаторка Алла Соколовська каже, такий табір організували вперше. Триватиме він до 16 липня. Для нас це дуже важливий проект, тому що ми в першу чергу батьки. На цьому таборі є всі наші діти. У нас є команда виховників, які між собою просто друзі. Ми разом не представляємо єдиної організації, але ми маємо єдине бажання забезпечити нашим дітям якийсь інтенсивний відпочинок, який їх відірве від гаджетів. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Правильно.